Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановні українці, вчора парламент прийняв стратегічно важливий для національних інтересів і для кожного громадянина закон про збереження українських лісів та криміналізацію контрабанди лісу-кругляка. Цей закон вже був давно ініційований командою Радикальної партії та Комітетом з питань промислової політики і підприємництва. Він передбачає три надзвичайно важливих норми. Перша норма – це кримінальна відповідальність за контрабанду лісу-кругляка. Щоб ті злочинці, які незаконно вивозять українські природні багатства за кордон, які роблять Україну сировинною колонією, які роблять українців вимушеними заробітчанами і посилають їх в Європу для того, щоб заробити там на виживання, щоб цих злочинців карати тюрмою до 12 років за незаконне вивезення лісу-кругляка. Всупереч мораторію, який ще раніше ми з вами прийняли в українському парламенті. Друга надзвичайно важлива норма цього закону – це захист мораторію на експорт лісу-кругляка від будь-яких зазіхань в європейських та усіх інших міжнародних судах. Ви знаєте, який шалений тиск чиниться на Україну для відміни мораторію. Пропонують кредити, тиснуть, переконують для того, щоб Україна відмінила мораторій. Але ані ми з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії, ані жодна проукраїнська політична сила в нашому парламенті не дасть відмінити мораторій на експорт лісу. І вчора ми суттєво посилили дію цієї 10-річної заборони на вивезення лісу-кругляка з України. Мораторій успішно діє. Тільки за минулий рік він приніс додатково 4 мільярди гривень несировинного експорту готової продукції, проданої за кордон. Він приніс 500 мільйонів гривень додаткових надходжень до бюджету, а це сплата пенсій, зарплат, це скерування на охорону здоров'я, на освіту, на армію. Це дуже важливо. Вдвічі зросли інвестиції в українську деревообробку. Це реальна підтримка малого і середнього бізнесу по всій країні. Але ви знаєте, що, на жаль, шалена контрабанда стримує ефективність закону про заборону експорту лісу-кругляка. І тому в законі про збереження лісів ми включили норму про заборону експорту дров, щоб український кругляк не везли під виглядом дров. На жаль, президент України заветував цю надзвичайно важливу стратегічну норму. Вето президента України грає на руки контрабандистам, грає на руку європейським імпортерам незаконним українського лісу. Це вето робить українців біднішими, а країну робить заручником Міжнародного валютного фонду. Ми виступаємо за прийняття цієї норми в новому законі, будемо переглядати державні стандарти, повністю зупинимо контрабанду лісу-кругляка. Дякую.